Пацани, всім привіт! Сьогодні з вами глянемо на грульку Call of Cthulhu, тобто поклик Cthulhu, ось цього Cthulhu. Гра вийшла сьогодні, чи вчора, мабуть сьогодні все ж таки я це відео викладу, постараюсь. Коротше, 30 жовтня вийшла гра. Гра являє собою якусь таку суміш хоррора, квеста, по мотивам книжок Лавкрафта. І колись вже була гра про Ктулху, називалась Поклик Ктулху, Темні закутки землі чи щось таке. І я її пройшов давним-давно. В принципі, гра була непогана, така жуткувата. Мені сподобалось. Не знаю, це ремастер, чи це продовження, чи це якась передісторія. Наскільки я розумію, це похоже на ремастер. Ну, ми граємо знову ж таки за детектива, який прибув на острів Дарквотер, щоб розслідувати вбивство цілої сім'ї, загадкове вбивство. От, в першій частині, ну тобто не в першій, а в оригінальному Ктулху, саме так все і відбувалось. Також ми грали детектива, який прибув на цей острів. Ось Бостон, 24-й рік. Едвард Пірс, це ми, ветеран Першої світової війни, намагається заглушити свої спогади алкоголем і снодійним. Нормальна суміш така алкоголю зі снодійним. Він став частним детективом. Ніяк не може знайти справу, яка виведе його з апатії. Пірс повинен знайти нового клієнта або втратить ліцензію детектива. Окей. До речі, оригінальна Call of Cthulhu також починалась. Ну, тобто, ось цього кабінету, якщо я не помиляюсь, його кабінета. Зануритись без Короче, занурюємося. Окей. Не поняв. Це в нас, мабуть, якийсь сон, чи як це нас так зразу прям в пучину подій кидають? Мабуть, це в нього якісь глюки. Нашого детективчика. Так, зажміть пробіл, щоб, мабуть, пропустити, так? Ні, я пропускати не хочу. Окей. Так, розбережена переміщення, ну все зрозуміло. Ліхтаря не можна цапцарапнути? Не можна. Окей, не зрозуміло, в якій печері ми знаходимося. Мабуть, вже на цьому острові. Тут промисел рибальський в них. Всюди куча всякої риби, яка, мабуть, дуже сильно штиняє. Вона якась наполовину згнивша. Пригнутись на контрол, зрозуміло. А це що? На є ми пробуємо якось взаємодіяти з речами. Ланцюг, чимось його порозрізати або знайти інший прохід. Дивна гра, фоуні така з першого погляду. Так, боротьба з темнотою, ви не можете взаємодіяти. Це десь пише? Ні, не пише. То що нам на екрані показують? Тексти ніде, ні в які блокноти не записуються. Наскільки я пам'ятаю, можу помилятись, але мені здається, в темних закутках землі, в Call of Cthulhu старій, якось цей ліхтар можна взяти, мабуть. Була така фішка. Якщо ми дуже довго знаходилися, чи це в амнезії, мені вже всі хорори путаються, перепутуються в голові. Так от, я свою думку завершу. Якщо ми дуже довго знаходилися в темноті, то ми починали втрачати
Глузд. Можу помилятись, знову ж таки. Дивіться, поки ми не мали лампи, ми не могли на помацьки нащупати. Хоча нам показував значок, що там лежать ножиці по металу. Йдемо тепер різати. Цікаво ще, чи ось лампа з часом згасає, перегорає там масло, чи що там, керосин. Чи вона безлімітна, безкінечна? Ти підеш за мною. Не потрібно пручатися неминучому. Ока-ока. Це хто з нами говорить? Ктулху? Це інфа 100, це якийсь флешбек. Яке погане подношення, це типу як жертвоприношення. Наскільки я пам'ятаю, у першій частині людей давали в жертву ось цьому Ктулху. І ось Ктулху каже, що йому не подобається. Не пручайся, ти був вибраний. На Shift ми бігаємо. Ну все, як і в інших іграх, в принципі. Нічого нового. Якийсь колір від цього ліхтаря такий зелений, капець. Тут не масло і не керосин, а якась плазма. Чи що? Окей. Дивись. Вау. Дивлюсь. Все задумано попередньо. Ти щось спробуєш поміняти свою долю? Не встаю читати, сорі. Вау. Ну та гра фоні такий собі писати. Міг би бути краще. Ну але ж ми з вами не граф, а дрочери, правда? Гра зморажена. Я ж казав, що це йому сниться. Набухавсь, коротше, наш детектив йому. Приснилась якась двіж. Ненавиджу віскі, каже наш детектив. І детективне агентство Пірса. Нажмі Джей, щоби відкрити, мабуть, якийсь свій журнал. Окей, детективне агентство Пірса. Коротше, вони повернуться, як я перестану приймати таблетки, напевно, колись зранку я просто не проснусь. Галюни в чувака, галюни. Снодійне, бухло, ще й таблетки. Та таблетки це є снодійне. Так, не дивлячись на лікування, я знов слишу, чую голоса в своїх снах. Але тепер вони нові, незнайомі голоса, неначе доносяться з якоїсь... Короче, з Даромахи дальньої. Що за що за тварюка, короче, до мене болтає. Ну як бездне перекласти, пацани, га? Прірви. Наче з прірви доносяться голоса. I used to be an avid reader. Колись я багато читав, каже наш чувак. Окей. Диплом, так. The Wentworth Agency doesn't attract top-notch cases. Membership, я поняв. Це типа посвідчення, що ми супер-попер детектив, член якогось там детективної спілки чи щось таке. Married woman runs off with her girlfriend. Так, заміжня жінка тікає з подружкою, чувак нічого так і не зрозумів. Кумедно. Чувак так нічого і не зрозумів, чого його кинула жінка. Він не дзвонив її декілька тижнів після завершення розслідування. А, він дзвонив не їй, а нам. Окей, закрите діло. Ми не можемо відкрито почитати, так? Окей. Так. Можна відкрити. О, спасибі. A good old story of blackmail in a speakeasy. Розкрита справа. Стара добра історія шантажа.
підпільному барі. Найнявши мене власнику бару, не сподобалось, як я закрив справу. Але якщо ти порушуєш закон, важко спорити з детективом, який знайшов докази твоєї провини. Natural sciences, linguistics, archaeology. Книжки по науках, лінгвістиці, археології, вау, яка карта. Треба позбутися цього всього барахала. Клац. Мовчати. Як Fallout, прям музика як Fallout. Що це у нас таке? Віскар? Давненько нічого не писав, крім своїх нічних кошмарів. Записник, походу, так? Ми взяли. Так, ну ми це вже читали з вами, на шоу на мені. Вау, у нас тут якісь скіли, я нічого собі. Так, психологія, дивіться. Пошук, розслідування, сила, красномовність, медицина, окультизм, вау. І це все на щось впливає, так? Психологія показує ваше розуміння людської натури. Розвиваєте цей навик, і вам збільшиться шанс зрозуміти мотивацію людини по його поведінці або за допомогою аналізу різних предметів. Вау! Так, пошук показує вашу здатність знаходити заховані предмети. Розвивайте навик. Шанс знайти заховані об'єкти збільшиться. Ага. Ненайдені предмети будуть появлятися в грі. Як це так? Ненайдені предмети будуть з'являтися. Ну ладно, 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 ладно. Я хочу вкачати психологію. Тупо хочу. Блін. Тьфу, не можу. Окей, немає поки що очок. Ніякої інформації. Предмети. Запальничка. Моя стара запальничка, на якій я зробив гравіровку в пам'ять про 77-му піхотну дивізію і загинувших бійцях пропавшого батальйону. Окей. На F можна дивитись, крутитись. Тільки крутити можна ось так. По горизонталі. По вертикалі, на жаль, не можна. Добре. R якісь подрозділи. Ага. Предмети і завдання, я поняв. Закрите діло, розкрите діло. Нащо він це все з собою взяв? Я не поняв, телефон дзвонить. Hello. I'm listening. Ви Едвард Пірс, частний детектив, працюючи на детективне агентство? Так. Добрий день, Пірс. Я Люсі з відділу кадрів агентства УЕН, якийся УЕН, коротше. Дзвоню через те, що виникла помилка з вашим досьє. Хтось знищив, коротше, якісь там частини досьє, чи повністю досьє. Ага. Це так нас... спонукають вкачати якісь скіли. Так, я думаю, що от в Красноречі нам би не варто, ой, тобто варто було би вкачати багато всього, щоб ми на вуха присідали бомжам всяким і взнавали всякі прикольні штуки від них. Можу задати нескромне запитання? Як ви знаєте, ми намагаємося відслідковувати успіхи наших детективів, і ми замітили, що ви стали брати менше справ. Роботи мало, каже наш Пірс. Ви не гірше мене знаєте, що... Коротше, що без... якщо ви не будете брати справи, то вас нафіг позбавлять ліцензії. Він каже, та справи фігові, не цікаві, що я буду їх брати. От.
нагадали нам ще раз, що нас можуть позбавити ліцензії. І до нас хтось прийшов. До речі, без стуку. Я щось не почув, щоб він стукав. Хто ти такий, га? Чувак. Я прийшов по пораді чувака, якого я дуже ціню. І я не думав побачити тут берлогу алкаша. Вас тут ніхто не тримає, свалюй, коротше. Ти знаєш, з ким ти говориш? Ого. І наш Едвард знає, Стівен Вебстер. Ви можете розкрити справу, Пірс, чи ви все ж таки... Алкаш бомжацький. Коротше, що ти водиш на нас? Давай справа, справу давай. Сара вмерла. Вмерла і нас зараз підпишуть на цю справу. Сара Хокінг – художниця. Поліція. Вона і вся сім'я вмерла під час пожару. Нічого не можу допомогти жінці, яка вже вмерла, каже наш чувак. Він жартівник. Приніс все, що в мене, що я зміг зібрати, коротше, всякі. Докази. Я бачу, він тільки картину приніс. Подивіться уважно на картину і вискажіть свою думку. О, вау. Так теж Ктулху якийсь, майже. Думку про що? Картину намалював дурак? Божевільний? Це все, окей, гляну я на вашу картину. Окей, пацани, глянемо на картину. Так, це все, що ти приніс, картину? Ні-ні-ні, я положив на ваш стіл, коротше... Коротше, щось він там положив, куча всяких фотографій, вирізок з газет. Добре. Так, основні завдання. Подивіться на картину і ознайомтесь з досьє сім'ї Хокінс. Окей. What's this symbol? Так, що за символ? It's as if Sarah Hawkins breathed a message. Опа. Так, звіритись з записничком, дивіться, можна. І тут нам щось пише зразу, ні? А, це нам повністю пишуть історію, що прийшов чувак, тра-та-та-та-та. Ну це все ми тільки що бачили, що він прийшов. Тепер давайте ознайомимося з файлами. Some sketches of the Hawkins family. Rather thin. Так, добре. Так, частину тексту не можна розібрати, но те, що прочитати вдається. Склад 36. Darkwater. Це острів називається Darkwater. Поліцейський. Ну. Рапорт, давайте це так назвемо. Тут говорить, тут розказується, що всі члени сім'ї померли, а пожар почався зі столової. Поліція зробила висновок, що це був нещасний випадок, але при цьому в рапорті згадується, що Сара Хокінс була психічно нестабільна. Ну, коротше, чому? Газетна вирізка. Стаття розказує про заміжжя Сари Хокінс і Чарльза Хокінса, бізнесмена з острова Darkwater. Вони ведуть життя таке ніде не показується. Приховане, можна так сказати, на далекому острові зі своїм сином Саймоном. So, Mr. Pierce. І так. What do you make of this? Що ви думаєте про цю справу? Так, знати про склад 36, де жила Сара, що не так в цій історії. Психічна нестабільність, картина. Коротше, скільки тут всього. The sender's label mentions warehouse 36. That's right.
It came with Sarah's last painting. And you think your daughter could have been the sender? That is what you must find out. Go to Darkwater. Find Warehouse 36. Отже, до картини була приклеєна якась лейба складу 36. Так, де ж Ласара? Нам це все треба з ним перетрендіти, та? Ні. Так, давайте про психічну нестабільність запитаємо. If what the police suggest about the mental state of your daughter is true. No. Sarah had visions. Everyone knew that. She never would have hurt a fly. She only thought she saw things. Saw things? What do you mean by that? I never knew what she meant by that. My daughter was an enigmatic figure. Короче, бачила якусь фігню вона, але вона не була жорстока, вона би навіть і мухи не обідала. Так що вона ніфіга, каже, не психічно нестабільна, просто видіння, каже, просто в неї видіння були. Так. Meaning could be exactly as it appears. I think your daughter is sending you a message. Мені здається, ваша дочка хотіла послати вам. Received the call from the police telling me of my daughter's death. And yet a short while after this painting was delivered to my home. The painting is linked to this case, can't you see? Після того, як вона здохла, походу, ту картину аж принесли йому додому. Так. Картина зв'язана з цією справою, ви повинні докопатись до істини. Щось не так в цій історії, де жила Сара. Darkwater. Вперше чую про таке місце. Це де? Невеликий острів недалеко від Бостона. Сара жила там з чоловіком і сином. Ви хочете, щоб я туди відправився? Ви повинні розкрити цю таємницю. Повинні, звичайно. Добре, щось не так в цій справі. Though they mentioned Sarah's mental state was fragile. I believe you are right, sir. This case is not as simple as it appears. I am aware of that. I believe there is more to this case than just an accident. Я впевнений, що це справа щось більше, чим нещасний випадок. Звичайно, що щось більше, чувак. Добре, давай, погнали. I'm beginning to understand. I'm willing to do anything for my daughter to recover her honor. Відновити честь для своєї доньки. I'm on your side. Okay. Погнали, поїхали, поплили. An artist dies with her family in a house fire. Your only clue is a sort of promontory painting. Художниця вмирає зі своєю сім'єю, єдина. And the rumors about her supposed folly, which you don't totally deny. Find that warehouse. Find out the truth regarding Sarah Hawkins' death. You will be handsomely compensated. All right, I'll take the case. Єдина зачапка картина. Чувак каже, да, капець, просто давай, пензлюй, знайди той склад і порішай всі справи. Тут щось не так, але здається, в мене немає вибору, каже наш. Чувак, Darkwater, здається, в мене є книжка про що? Про Північну Америку? Прийдеться, коротше, треба знайти інформацію про цей острів. Так, добре, відправляйтесь на Darkwater, додаткове завдання, знайте про острів Darkwater. Де в нас книжка про Darkwater? Це? Darkwater is off the coast of Boston. Так. But I've never heard of it. According to this book, it was often mentioned during whale hunting times at the end of the 19th century. But it seems to have been shunned since then. Ну, короче, пацани, я так вважаю, що ця гра нам на стримчанський не зайде, але для відосика може бути. Ну, ви не любите таких ігор в мене на каналі, я вже замітив. Взагалі ви ігри на прохід не дуже любите, а тим більше ось такі, де треба багато читати, ходити, лазити, шукати. Ви їх ненавидите взагалі. Так, острів Darkwater населений з 14 століття. І на ньому до сих пір можна знайти багато слідів пропавших племен. Не забувайте, якими жорстокими були місцеві боги. Зображення гігантського створіння все ще прикрашають стіни давно закинутих пещер. Звідти прийшло
то божество до своїх почитателів. Ну, коротше, ви поняли. Ніхто не знає. Так. З моря чи з безумних сновидінь. Ніхто не знає відповіді. Але теперішні жителі острова, сини і дочки. Коротше, старих тих бомжів, що поклонялися божеству. Я так розумію, що вони продовжують йому поклонятися. Добре, свалим, я готовий. Давайте ще буквально хвилин 10 побігаємо по тому острові. Порк Дарквотер. Пірс взяв справу. На транспортній етикетці з картини так був вказаний адрес складу, розположеного в доках. Іменно з цього місця Пірс і розпочав своє розслідування. Тут дивні люди будуть такі мовчазливі, якісь будуть на нас дивитись з якоюсь такою ненавістю, принаймні в оригінальному Call of Cthulhu це все було. Так, коротше, дуже жорстко відчував себе чужаком на тому острові, всі на тебе дивились так скоса. Тут, мабуть, все це саме буде. Та сама атмосфера буде передаватись. Окей. Окей, погнали. Знову якісь у нас флешбеки чи що? Ні, просто показують касценку, як ми пливемо на острів. На риболовному кораблику майже приплили. Ух, який туман. Часів вже на міль корабликів коло острова. Ну, тут такі скелі гострі окружають цей острів. Ізіш, ну щось він той здоровенний ящик підняв. Wind brought you. Так, якого дідька ти сюди припався, питає нас капітан. Справа Хокінсів, вам щось говорить? Сумна історія, яку би ми хотіли чим швидше забути.
Чарльз Хокінс не був моряком, але він був дуже хорошою людиною. А жінка? Ну, мила жіночка, велика художниця. Яка трагедія. Іди випий в кита на мелі. Mitchell may not be very welcoming, but his bar holds a surprise for you. As for me, you'll find me at the harbor master's office. If it's the Hawkins family that brings you here, I have a pile of documents that should interest you. Документів має дофіга по Хокінсах. Каже, йди збігай собі бухни, а я буду сидіти в своєму кабінеті. І взагалі-то, от воно що. Основне завдання – поговорити з цим чувачком, додаткові завдання – піти в бар і поговорити з Бредлі. Ти Бредлі? Страшений який. Ні, ну в принципі, псане, графіка, вона то така собі, знаєте, середня, але згадуючи ту старовинну графіку в Поклику Ктулху, ця виглядає круто. Порівняно з старою. Короче, нефік, що тобі тут робити, каже, свалюй, чмо. Хто чмо, я чмо? Хто свалює, я свалюю? Окей. Prohibition is just a joke. Сухий закон тут всерйоз не приймають. І мене це влаштовує. Окей. Відкрито. Боревич. Заходим, що лі? Hello. Налейте мені вискаріка, га? Вау, найс. Це спеціально, щоб ми туди не стали. Харканов, ну і морда. Вау, нічого собі. А наш головний герой... Мощний тіпок, не секунець. Прийшов, приплив на чужий острів і починає бикувати. Ого. Let's get him another drink. He's dry. In my bar we don't serve troublemakers. Так, в моєму барі, короче, я не дозволю кипішувати, не потрібно мені, короче, безпорядку тут. Ага, порушників не обслуговують, ось що він сказав. Це не я наривався, вибачте, не перегибай. Цей чувак ти проявив довго потрібної поваги. Yet you served this man, and you can't say he's been on his best behavior. He's a regular. It was you who provoked him by turning up with your mainland manner. You mistake my manner. I ask nothing more than to become a regular as well, which will be difficult if you refuse to serve me. I hope you're less talkative when you're drunk. Try me. We'll see. Окей. Так, сухий закон не працює, я шукаю склад. Ну, блін, про склад зразу так питати, зараз мене тут пов'яжуть, напевно. Знати про острів, заказати бухіч. Давайте бухіч закажемо спочатку. You want a drink? Маленький стопор. I wouldn't say no, glass. Try this. Okay. I think we'll get along well. Okay, так. Це вплине на вашу долю. Вау. Це що, ми бухнули чи що? Так, сухий закон не працює. Expect to find alcohol on this island. What's the source of this miracle? You mean who? Our source of supply wouldn't like me to betray them to the first comer. I'll tell nobody. She'd know it anyway. Anything else? Так, я шукаю склад. Ну, давайте спробуємо. You know where this place is? Warehouse 36. Ти знаєш, де знаходиться склад 36? The Hawkins warehouse. Склад Хокінса, зрозуміло. Yeah. If I were you, на твоєму місці я б туди не йшов. Why not?
чого? First off, ну, по-перше, ходять слухи. Sailors from around here say you can hear noises. Матроси говорять, що чують якісь звуки, крики, які доносяться по ночах звідтіля. There's the fate of its owners and all the superstitions that go with it. But I'll say no more. І не забувай про долю власників того складу, ну, тобто сім'ю, яка згоріла нафік Хокінгів тих. Добре. Ну, типа, ще раз давайте і звалимо. You want a drink? На що вони це все повторяють? Same again, please. Here you go. Капітан Фіцман, ти капітан Фіцман. Наливайте і погнали. That's no moonshine. You can say that again. House recipe. That'll be all for now. Так, піти в бар виконано. Бредлі. Нам потрібно потрандіти з Бредлі, і чомусь мені здається, що Бредлі — це ось воно, вона. What you looking at, stranger? Таємнича жінка. Чужак, ти на що дивишся? Ти вмієш бухати, та нічого. Жінка вроді тебе. Що жінка вроді тебе робить в такому місці? The clientele is predominantly male. Tell me something I don't know. I meant nothing by it. I'm just wondering what a woman like you is doing in this flea trap. And I'm wondering what could be going through the head of the chump who goes to disturb her. Let me drink, stranger. Mm-hmm. Це не вона, Бредлі, походу. Бредлі. Вау, дивись, ми вкладовочку можемо пробратись закрито в кладовочці. А хто ж тоді Бредлі? Хтось з чуваків. Ти не Бредлі? Він з нами взагалі не хоче говорити. And then he said, you have no right to treat us like this. And the doctor, what did he say? He laughed. The miraculous catch. Apparently, the most significant event of the last 80 years. Так, Сцила вертається в порт, щоб врятувати Дарквотер від голоду. Ми почали полишати надію, команда Сцили. Або то, що від неї залишилось, вернулись в порт Дарквотера в вівторок ввечері. Місцеві негайно кинулись в доки, щоб зустріти послідні китобойне судно на острові. Неймовірний улов, приголомшив людей. Китообразне, яке вже прозвали чудесним уловом, займало всю палубу. Це вони, мабуть, Ктулху зловили, чи що? І навіть звисало з борту. Воно було більше любого зубатого кита. Виживши моряки розказали жахливу історію про свою опасну добичу. Здобич. А також про її м'ясо. Неймовірно смачне і ситне. Так, великий кит прокормить багатьох жителів Дарквотера і положить кінець голоду. Так, здається, склад. Це якраз, напевно, для того, для тої риби, не вони, той склад. Вона й мають, чи що? Так, Макс готовий здати свій склад в оренду під рибний цех, майстерню або сховище. Можете зв'язатися з ним через газету. Ага, або знайти його в доках. Щоб відсвяткувати повернення наших китобоїв, персонал кита на мелі, тобто цього бару, запрошує вас на безплатну дегустацію, безкоштовно. Приходіть з сім'ями і друзями, попробуйте чудовий улов. Кожен получить в подарунок по бутилці ворвані. Ворвань. Бухіч якийсь, походу. Так, ось він, Барні, Інфесто.
Барні, це те? Nightmares. Дивіться, у нього якісь руки порізані. Will follow its reader and appear at various locations, gifted with its own consciousness, until it finds a new reader. Чувак, я тут прийшов взагалі-то поболтати хочу. That's it. Maybe we should let him take it. No. No, the risks are too high. Чувак, можна? It's a book after all. Pure knowledge. Поболтати хочу, чувак. Все? Це все? Ні, це не Бредлі. Ти Бредлі? You like our song? Старий рибак. We're true sirens. We may not be Ні, давайте, чуваки. Що за пісня кінець китобойного промислу? I bid you farewell, gentlemen. Good night, stranger. So long. Можливо, з Бредлі ми повинні поболтати не в... Може, вона все ж таки Бредлі, га? Давайте попробуємо з нею ще перетріщати. Hello. I told you to beat it. Я сказала, щоб ти свалив. Падлюк. Падлюк. Хто тоді з них Бредлі? Вау, дава, псане, дава. Let the police do their work. Hey, Sullivan. Констебль Бредлі, ось він. You see how old this thing is. If we force it too much, we'll break everything. Куча криз бігає. But it's only a The same goes for you, sir. Move along. Так, відійди, чмо, каже до нас Бредлі. Запитати про склад, моряки, совсем берега потеряли. Через то, що тих китів, чи то акула взагалі ловлять. I'm looking for this address. Warehouse 36. Шукаю склад. Harbor. 36. And so who are you? А хто ти? I didn't introduce myself. Я не представився. Я Едвард Пірс, детектив. In any case, it's not very В будь-якому випадку це не важливо. Я не можу відповісти на це запитання. Не можеш чи не хочеш? Oh, no. I'm я not getting into those games. Now. Тепер прошу, залиште мене, будь ласка, виконувати мою роботу. Це знак, щось приближається, щось дуже страшне. Так, кров починає звертатись, похоже, вона вмерла не так-то вже й давно. Що могло нанести таку рану? Вау. Окей. Го з капітаном побазарим. Капітан. О, ось і капітан. Broken. Поломаний дзвоник. This place seems half abandoned. Дивіться, шарю в нього по в шуфлядках, поки він стоїть і дивиться на це. Ха-ха-ха. Так, держіть своїх людей під контролем, не задирайте нас, ми вам не по зубам. І можете не відповідати на це, на цього листа, просто заплатіть кур'єру. Якісь погрози, типу, чи що, опа, чуть-чуть протікає старих. Hello. I've brought out the Charles Hawkins cargo manifests. They're on the table next to you. But in так. Truth, you're likely to be disappointed. Ми що в вантажній декларації. Чарльза? Да, не бач. А, ось. These manifests are signed by Charles Hawkins. Декларація підписана Чарлем Хокінсом. Більше нічого не зрозуміло. Почитати можна тільки декілька дат. 1890, 907 рік і ще декілька цифр. Все решта акуратно випацькано. Інтересно, кому потрібно було ховати цю всю інформацію. Куди пішов? Чувак, ти куди пішов? Fishing equipment. Так, рибне спорядження.
This blackboard hasn't been used in a long while. The Scylla. It finished up beached at the entrance to the harbor. На ній і приплив. Притранспортували рибину ту здоровенно. Так. Основи медицини, том 2. Другий том присвячений етичним питанням і рекомендаціям для медицинського персоналу. Беру. Але цікаво, на що воно нам потрібно, га? Можливо, це якраз очки. Знаходячи ось такі книжки по медицині, ми можемо вкачувати, чи що. Окей, що тут у нього на горі? This man and Fitzroy could be twins. Так, на цій фотографії чувак похожий на капітана Фіцроя, стоїть на мостику корабля. В нього дерев'яна нога. Окей. What a macabre souvenir. Який? Похмурий сувенір. Дерев'яна нога. До речі. Так, всякі ракушки. Так, і тут є вихід на другий поверх, але він завалений. Фіцрой кудись свалив. Тут можна вийти, до речі. Епе. Можна. Нічого цікавого тут немає. Куди Фіцрой свалив? Фіцрой? Ага. Ти просто вирішив подихати свіжим повітрям. Звідси я бачу все, що відбувається в порту. Тяжку роботу моїх моряків, навіть криси від мене не заховаються. Я б не йшов так далі. Я просто останній сервинг капітан на Darkwater. Tell me what I can do to help you. Скажи, що я можу зробити, щоб тобі допомогти. Ваші документи неможливо прочитати, запитати його про склад. Ми вже у нього питали вроді про цей склад. Your manifests have been blacked out. Всі дані запацькані. Неможливо їх прочитати. Ага, я бачу. Не розумію, хто це зробив і для чого. I don't remember having countersigned anything special enough for someone to hide it. And why obliterate the dates as well as the goods stored in the warehouse? Щоб скривати дані. Чим Чарльз Хокінс заробляв на життя? I know that Charles Hawkins was descended from a family of ship owners, and the island's fishing industry was hit badly. Indeed, we specialized in whaling, but no whalers went out to sea after the miraculous catch of 1847. So where did the Hawkins family get its money? Well, from what Charles inherited, I presume. Although, these dates on the manifests could indicate that he had contracts of another kind. With whom, I wonder? Каже, де він бабло брав? Вже, типа, за часи його дорослого життя рибалка не приносила таких доходів. А капітанчик каже, то, типа, спадок лишило йому. Батьки. Та й в нього ще там були якісь справи мутненькі. Помимо рибалки. I'm looking for warehouse 36. Так, шукаю склад 36. Look, it's right there. The warehouse is opposite the jet. Ось цей здоровенний, так? Короче, я понял. You know who the building belongs to, don't you? Ти знаєш, кому воно належало? Знаю. It belonged to the Hawkins family. Сім'ї Хокінс. Precisely. I think that somebody here wanted me to search this warehouse. Так, добре. I shall be on my way. So come back and see me when you've got something new. Очко одне получено. Досвіду. А як же ж до того складу дойти? Опа, звідси чуваки свалюють. Рибку майже скинули вже в воду. Тут перекрито. Інфа 100. Опа.
Проберіться на склад завдання в нас. А в загальному нам потрібно вже завершувати, а то в них так відосик чуточку затягнувся. 49 хвилин. You better keep it shut. Дуже багато діалогів, ну, типа, тому гра так і затягується. Ну, в загальному непогана така детективна грулька, історія з кучою всяких таємниць і прикольних розслідувань цікавих. Добре, давайте на цьому тоді завершувати. Такий от був у нас якийсь погляд перший. Перший погляд, думаю, що я навіть не буду продовжувати в неї грати, так як вона вам не зайде. У чому я впевнений. Ну, звичайно, ви можете написати. Йду побіжу, подивлюсь, що це за така чудова статуйка. Написати в коментах під відео. Можливо, все ж таки зайде, і ми з вами якось її ще пограємо. Або, можливо, варто її проходити відосами ось такими. Хоча я не люблю відосами проходити, я люблю на стрімах проходити. Ті, якщо за статуя. Можна, будь ласка. Можна, будь ласка. Saint Brendan. Святой Брендан. Покровитель моряків і... I can't even say which language it's written in. Мандрівників. Що? Каже, щось розбите, і він якийсь поломаний. Ще раз можна? No idea what it says. Поняття немає, що там написано. Де написано? Не бачу. Коротше, башка в нього розбита, походу. Так, ну що, раз ви дивились цей відос, ви дивились його в прем'єрі, це перший раз я попробую цю фішку оновлення Ютубіча. І знову ж таки, напишіть, як вам? Як вам? Цікаво дивитись в прем'єрі, не цікаво заливати всі наступні відоси, які в нас будуть по огляду грульок як прем'єри, чи заливати як звичайні відоси. Дайте знати, псани. Окей? Давайте тоді на цьому завершувати. Спасибі велике за перегляд. До нових зустрічей на стрімчанських. Всім щастить.